потрійна ДТП поблизу торговельного центру «Дафі» занапастила життя 26-річного юнака. Він був за кермом «Форда», його машина вилетіла на зустрічну і спровокувала лобове зіткнення із автомобілем «Дачія Луган». Від потужного удару власниця білого легковика дістала тяжких травм. У стані коми з місця аварії жінку забрали до реанімації. Єдиний, хто зазнав лише матеріальних збитків – це водій мікроавтобуса. Його авто наздогнало дачею за інерцією. Наразі слідчі приглядають відео із камер спостереження, аби розібратися у всіх обставинах моторошної ДТП.